не сильні, витривалі та швидкі. Щороку ці свої здібності рятувальники перевіряють на змаганнях із пожежно-прикладного спорту. Сьогодні їх приймає Полтава. 8 команд представляють 8 областей України. Змагаються у 2 етапи. Перший – підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху. Ця дисципліна вимагає швидкого реагування та спритності, так само, як і повсякденна робота рятувальників. Пожежно-прикладний спорт є однією з основних форм підготовки особового складу. Пожежно-технічне обладнання, тобто пожежна лестниця, яка використовується в повсякденній житті при тушенні і при спасенні людей. Саме пряме значення має, як правильно спортсмен і будь-який пожежний спасатель обращається з таким інвентарем. Згідно із міжнародними правилами, переможці визначаються в індивідуальному та командному заліку. За підсумками змагань формуватиметься команда на чемпіонат світу, який цього року прийматиме Туреччина. Сьогодні наші спортсмени, приємно відмітити, що є одними із сильніших в світі. За 10 проведених чемпіонатів Україна була дважды чемпіоном світу, трижды серебряним призером, дважды була бронзовим призером. Другий етап змагань – подолання 100-метрової смуги з перешкодами. Двометровий паркан і, власне, саму дистанцію спортсмени долають за лічені секунди. Кращими з кращих на змаганнях із пожежно-прикладного спорту цього року стали представники Київської області. Вони і посіли перше місце.